Серед експонатів – вінці Святого Володимира, Анни Візантійської, корона Данила Галицького, головні убори Клеопатри, Наполеона. Окремо представлені убори представників духовенства, а також володарів величних цивілізацій Америки – ацтеків, майя, інків. Головні убори пов'язані безпосередньо з історією України, безпосередньо з землею, де зараз знаходиться наша держава, то їх досить багато. Зокрема, це є дві корони, які знайдені в скарбах на території України. Це є відновлена корона з Михалківського скарбу. Артефакт дає можливість зробити перший крок на зустріч історії. Корона світу – це колосальна робота не одного майстра та історика. Понад 10 років готувалася колекція копій корон. Більше 115 людей було задіяно. При тому у всьому світі працювали, бо нам допомагали і з Австрії, і в більшості, відповідно, Україна. Однозначно. 90% – це в Україні. Люди, які цікава історія, які захоплюються. Для всіх в більшості це як хобі, але почали вивчати історію кожної країни, особистості. Усі вироби зроблені не просто з металу. Справжнє золото, срібло, коштовні камені. Виготовлена колекція за спонсорські кошти, а має виставка прихований контекст. Треба показати простим людям і всім, хто причетний до влади, що корона або будь-який ранг чиновника – це не головне. Головне – вміння зрозуміти, наскільки ти здатний служити людям. В нинішній ситуації для України така постановка питання, на мій погляд, архіважлива. Частина експонатів – оригінали, а частина – копії або ж реконструкції. Однак історики продовжують працювати над збільшенням колекції. У планах – виготовлення ще 30 корон – найскладніших та найбагатших за своїм наповненням. Цілком новими, змістовними, унікальними і неповторними. Вони приваблюють всіх інтелектуалів, і це насамперед спрямовано на розвиток майбуття. Це погляд з глибин минулого. Ужгород наразі став другим містом, де показали ці корони. Уперше представили загалу вироби у Львові. Власне, відвідувачі замку Ужгорода зможуть побачити корони протягом року. Згодом виставку покажуть і в інших регіонах України.